Днями відбулось засідання Ради з питань внутрішньопереміщених осіб при виконавчому комітеті Подільської міської ради Подільського району Одеської області. Засідання проводила заступник міського голови Людмила Задорожна та голова Ради внутрішньопереміщених осіб Олена Дубинська. Вони обговорили потреби внутрішньопереміщених осіб та інші важливі питання. Була проведена очередна рада з питань внутрішньопереміщених осіб Подільської міської ради. Це вже у нас четверта рада. Перед цим була проведена робоча зустріч, на якій були вирішені всі питання, які були винесені сьогодні на порядок денний. Основні потреби були оцінені. Крім того, ми розглядали, як будуть проводитися новорічні свята, потреба в технічних засобах навчання. Ну і підвели підсумки, розглянули основні моменти щодо місця тимчасового проживання в Поділлі, які були питання там в робочій зустрічі виявлені. Ну і підвели підсумки і поставили плани на наступний рік. Під час засідання було заслухано звіти про поточну ситуацію, проблеми та пропозиції щодо покращення умов для внутрішньопереміщених осіб. За результатами обговорення було прийнято низку рішень, які спрямовані на подальше вирішення актуальних питань. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.